Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Українська співачка Тетяна Решетняк, відома як Таяна, поділилася, що підтримує хороші стосунки зі своїми колишніми чоловіками. Артистка підкреслила, що її колишні завжди готові допомогти їй, в тому числі фінансово. Наразі Тетяні складно визначити, скільки грошей вона потребує на життя. За її словами, кожен місяць приносить різні витрати, і для цього потрібно відповідне фінансування. Проте наявність власного житла значно полегшує її Фінансове становище в інтерв'ю для одного з видань Таяна зізналася, що немає сорому позичати гроші в колишніх. Таким чином, один із її колишніх співробітників допомагає їй оплачувати навчання сина. Мої колишні чоловіки щедрі і добрі, дуже мені допомагають. Один допомагає заплатити за школу моєму синові, інший давав гроші на життя. В мене хороші стосунки з багатьма колишніми. Були такі моменти, коли справді дуже потрібна була допомога. Я дзвонила телефоном і мені привозили гроші, сказала співа а ви що думаєте з такого приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях. Крім того, співачка підтвердила, що на початку повномасштабного вторгнення протрималася тривалий час зі своїм сином за кордоном. Зокрема, на Балі. Тетяна розповіла про незвичний та цінний подарунок, який їй було зроблено. Виявилося, що знаменитість стала власницею земельної ділянки на острові. Однак усі деталі про нерухомість співвиконавиця лишила при собі. Звичайно, я бачила цю землю. Вона існує, проте більше конкретики буде коли вирішу це питання повністю, пояснила Таяна. Дуже дивна ситуація. Дійсно шкода тих чоловіків, яких серйозно розводять на гроші. Таяна чудово влаштувалася. Один платить за навчання, другий на життя дає, інші взагалі купують земельну ділянку на балі. Кожному б таких чоловіків у цій ситуації навіть не хочеться задумуватися, яким чином співачка догоджувала, ймовірно, продовжує догоджувати, щоб їй так допомагали. На цьому в мене все. Підписуйтесь на телеграми, тікток. Почуємось.